Мирного Сергія Сергійовича, старшого лейтенанта. А можна ще з вами фото на пам'ять? Наше свято відрізняється тим, що наші десантники не в фонтанах купаються, а батьківщину захищають. І сьогодні цей день, день 2 серпня, це в той же час і день пам'яті. І багато з них будуть і на могилах павших бойових побратимів, віддаючи їм шану і повагу.